Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу ITV об'єктивно про найактуальніші події регіону 14 грудня. Сьогодні у випуску. Карантин триває. Сумські діти повернуться до школи 19 грудня. Шана, вдячність і пам'ять. У Сумах відзначили День ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Сумщина переходить на нові розрахунки за спожиту електроенергію. З 1 по 1 число. Карантин у сумських школах продовжили до понеділка, 19 грудня. Порівняно з минулим тижнем, кількість дітей хворих на грип в обласному центрі збільшилась. За тиждень у Сумах допомогою лікарів скористалося 4 тисячі людей, з них майже 50% – діти. 197 маленьких сумчан госпіталізовано. Ми бачимо, що сьогодні підключились діти, навіть інтенсивніше почали хворіти. Відмічається те, що від школярів підключились також діти від перших трьох років життя, і перебіг кількість госпіталізованих свідчить про те, що все-таки перебіг цього захворювання нелегкий. Втім, загальні цифри порівняно з минулим тижнем менші. Про спад захворюваності серед школярів говорять і міські освітяни. Захворілих у нас було 22,5%. На сьогодні, за інформацією, яку надали батьки керівникам закладів, ми маємо 17% у школах. У дошкільних закладах було 17%, на сьогодні 14,9%. Тому ось такий спад захворюваності відмічається, проте ще є захворілі. Оптимістичні прогнози на наступний тиждень дають синоптики. І з 16 грудня піде підвищення температури, і вже вночі 18 грудня очікується -3, до 21-го -3, -9, і в день -1, -4. Комісія прийняла рішення продовжити карантин у школах до понеділка, 19 грудня. У разі, якщо кількість хворих у школі перевищить 20%, директори зможуть продовжити карантин у своєму закладі. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, ITV. Грамоти і квіти тим, хто долав наслідки найбільшої техногенної катастрофи людства. У Сумах відзначили День ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Правоохоронців, що першими прибули на допомогу, привітали губернатор Сумщини та очільник обласного управління Нацполіції. Подробиці далі. Співробітники МВС одні з перших приступили до ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи у квітні 1986 року. Радіаційного опромінення тоді зазнало понад 500 правоохоронців обласного центру. 112 з них стали інвалідами. Сумчанин Іван Суркало працював начальником пункту централізованої охорони міліції. У зоні відчуження прослужив 3 місяці. Нині працюючий пенсіонер і ліквідатор аварії на ЧАЕС зізнається, здоров'я похитнулося. Я організовував роботу в Прип'яті, охорону. Це там 3 кілометри від АЕС. І на Зеленому мисі. Робота була стягти ті об'єкти, це банк не працюючий, але з документацією, 2 магазини там, от, і інші об'єкти, АТС під систему охоронної сигналізації. Якщо чесно, я 4 роки тому аукнувся мені Чорнобиль, от, я міг би бути там, якби не наші медики. Якщо хтось скаржиться на медики, то я їм дуже-дуже вдячний, що вчасно виявили ту болячку, пухлину. У зоні відчуження разом з колегами ні службу і Володимир Пархоменко. Каже, те, що сталося насправді, від них спочатку приховували. Після 26 квітня при розмові із міністерськими працівниками вони сказали, що в Київській області відбулася катастрофа на атомній електростанції, про результати, які ви узнаєте пізніше. І от уже до 1 травня був сформований загін з працівників міліції, 100 чоловік, і вже планувались виїзд в зону Чорнобильської станції. Аварію на ЧАЕС долали 29 тисяч ліквідаторів Сумщини. Нині в живих залишилось лише 7 тисяч. За безцінний подвиг в ім'я щасливого майбутнього наступних поколінь їм дякує губернатор Сумщини. З нагоди свята колишніх працівників МВС нагороджує грамотами та подяками.
Найближчим часом, говорить Микола Клочко, завершиться ремонт у диспансері радіаційного захисту населення. Цьогоріч сюди придбали новий рентген-апарат. І в наступному році ми не залишимо вас поза увагою. І хотів би також сказати, що для всіх нас було б добре, щоб ті страшні події залишились в минулому і ніколи не повторилися. І бажаю вам від щирого серця, вам, вашим родинам, міцного здоров'я, щастя, всього самого найкращого. Нехай Господь Бог вас береже. До привітань губернатора долучився очільник обласної поліції. Від Миколи Лушпієнка щирі слова подяки та грамоти. Ви їхали туди, ви не знали, що це за ворог, що він собою представляє. Його не видно, його не прочувствуєш, його нема запаха ніякого. Але в той же час люди, багато людей, дуже багато людей пострадало від тої гадості, яка називається, в свій час називалась «Мирний Алтар». Наших 8 бійців через певний час, на протязі певного часу, померли. І ця смерть пов'язана безпосередньо з тими подіями, які відбулись 30 років назад. Пам'ять своїх героїв вшановують хвилиною мовчання. Урочистості завершують переглядом короткометражного фільму «Чорнобиль. Наш довічний біль». У ньому згадують 33 тисячі правоохоронців з усієї України, що стали до боротьби з наслідками чорнобильського лиха. Чорнобиль. За цим словом постає безодня людських трагедій, подвиг і безсилля, пам'ять і забуття, і наш довічний біль. Оксана Цибуля, Сергій Метенко, АТВ. На вимогу Кабміну Сумщина переходить на нові розрахунки за спожиту електроенергію з 1 по 1 число. Цей перехід відбуватиметься поступово, тому енергетики запевняють, хвилюватися не варто. Платіжки зі змінами вже побачили споживачі Ямпільського району. На черзі – Охтирський, Великописарівський, Краснопільський та Недригайлівський. Як платити по-новому та у який спосіб можна залишити показники лічильника, розповіли в Сумиобленерго. Раніше було так, щомісяця контролер знімав показання і вручав квитанцію за електричну енергію, спожиту в попередньому місяці. Споживачі, відповідно, оплачували послугу з 30-денним запізненням. Тепер енергетичні компанії нараховуватимуть інакше. Зараз ця постанова передбачає, що ми зобов'язані, я наголошую, ми зобов'язані провести дорахування використаних кіловат споживачем до 1 числа. Тобто скоротити відставання, яке було раніше, місячне, зараз воно буде максимум півмісячне відставання між оплатою і спожитою електричною енергією. Тобто зараз контролер, умовно кажучи, понесе квитанцію 10 числа споживачу, і там уже буде дорахована електроенергія до 1 числа. Внаслідок цього відбудеться одноразове збільшення кількості спожитої електроенергії. Сумобенерго заспокоюється, жодним чином не вплине на субсидію чи пільги. Зміни у квитанціях першими побачили жителі Ямпільщини. А протягом грудня-січня вони торкнуться усіх районів області. Тому енергетики просять споживачів уважно вивчати квитанцію і наголошують, до 1 числа дораховуватимуть по середньому споживанню. На зворотньому боці її якраз буде розміщена в таких квитанціях інформація щодо переходу в зв'язку з доповненнями до правил. Також буде зазначено перехід з 1 по 1 число, можливі шляхи надання показів приладу обліку особисто споживачем з метою вірного розрахунку при здійсненні переходу з 1 по 1 число відповідно до вимог правил. Тож кожному споживачеві необхідно звертати безпосередню увагу на ту інформацію, яку йому надається. Передати показники можна й самостійно, зателефонувавши до кол-центру Сумиобленерго за безкоштовним цілодобовим номером. Та це не єдиний варіант. Другий варіант, який ми зробили доступним для споживачів, це скинути смс-повідомлення на номер 050-42-42-242. Ці показники будуть обов'язково прийняті до розрахунку, якщо вони будуть відправлені за 2 дні до кінця розрахункового періоду, тобто до 1 числа, і 3 дні після закінчення розрахункового періоду. Тобто, умовно кажучи, з 29 до 3 числа показники, відправлені побутовим споживачем, будуть зараховані. Як користуватися послугою смс-інформування, роз'яснено на сайті Сумиобленерго. Крім того, можна надіслати електронне повідомлення на електронну пошту Сумиобленерго або ж скористатися сервісом «Мій рахунок», який дозволяє не тільки залишити показники лічильника, але й слідкувати за нарахуванням за своєю адресою. Відтак, можна не чекати на паперову квитанцію і сплачувати рахунок без черг і комісій. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.
Адміністративна реформа відкриває дорогу оновленню соціальної інфраструктури. Це своєчасно зрозуміло у Сумському районі, де нині створено 4 об'єднаних територіальних громади. Вже зараз в громадах району активно ремонтуються заклади соціальної сфери. Серед тих, хто отримав оновлене приміщення – амбулаторія сімейної медицини у селі Постольне. Приміщення амбулаторії сімейної медицини у Постольному було збудоване 30 років тому. Відтоді ремонту не бачили. Та сьогодні обдерті стіни вже спогади, медичний заклад оновлено. Наша амбулаторія оновилася, було виділено 758 тисяч гривень. І за рахунок цього ми змогли утеплити стіни, утеплити покрівлю, поміняти повністю покрівлю, поміняти вікна на металопластикові, енергозберігаючі. І зараз в нашій амбулаторії дуже затишно, тепло. Першими результат оцінюють працівники амбулаторії. Медики зізнаються, вже забули, як це – працювати в комфорті. Зараз ми це відчули буквально з перших днів холодів, ефект від цього утеплення. Коли раніше у нас 16 градусів – це за щастя було в амбулаторії, то зараз 20 градусів. Ми, як бачите, можемо ходити без верхнього одягу. Хоча нас за всі ці роки без верхнього одягу взимку тут ніхто не пам'ятає. Всі ми в шубах ходили, в шубах, в пальто. Ремонт амбулаторії – це один з прикладів можливостей Миколаївської об'єднаної громади, говорять голови сільрад, що входять до її складу. Ми готувалися, ми об'їхали всі медичні заклади, об'їхали всі шкільні заклади, культуру, територію, я подивився всю територію разом з своїми колегами. Побачили, де сьогодні вложити перші кошти, де необхідно сьогодні розпочати роботи. Є плани розложені, коли будемо робити лікарні, ФАПи, коли школи, коли культуру, коли дороги. Сумський район є лідером впровадження реформи місцевого самоврядування. Нині тут створено 4 об'єднаних територіальних громади. Голова Сумської РДА зазначає, такий старт забезпечить успіх в справі модернізації соціальної інфраструктури району. Ми прогналізували, за цей рік нам вдалося на соціальну сферу, і ви ж побачили тільки сьогодні декілька, вкласти коштів більше, ніж за попередні 20 років. В минулому році, коли я прийшов головою райдержадміністрації, у нас був аж один проєкт. В цьому році ми вже здали 21 проєкт і десь 7-9 ми ще плануємо закінчити до кінця року в цьому процесі. Становлення об'єднаної територіальної громади – справа не з простих, тож держава та область допомагають у цей час змін вирішувати нагальні питання, зазначає очільник Сумщини. Ми розуміємо, що до моменту об'єднання, до моменту консолідації бюджетів і збільшення надходжень до консолідованого бюджету, тому що багато видатків вже залишиться в розпорядженні об'єднаної територіальної громади, необхідна була допомога. Але це не означає, що ми зупинилися і обов'язково будемо допомагати вже об'єднаній громаді, навіть з тим бюджетом, який вона отримує, все одно будемо через державні механізми, через співфінансування з обласної ради. Допомога, за словами губернатора, стосуватиметься не лише ремонту медичних та навчальних закладів, а ще й доріг. Дмитро Сімененко, Максим Качов, АТВ. Арсенал зброї знайшли полісмени на Сумщині. Рушниці, пістолети, гранати, набої та військову амуніцію вилучили у 3 жителів Конотопу. Попередня версія слідства – зброю затриманим постачали з військової частини. Оперативна інформація про реалізацію вогнепальної зброї та боєприпасів привела поліцію до 3 конотопчан. Під час проведення обшуків правоохоронці знайшли арсенал зброї. Вилучено близько 3000 набоїв різного калібру. 2 пістолети системи Наган та системи Коровіна, та 2 рушниці. Крім цього, в гаражі, який винаймав один із цих мешканців, вилучено обладнання для виготовлення важких наркотиків. Окрім обладнання, полісмени знайшли в гаражі марихуану та амфетамін. Конотопчан затримали, нині їм обирають запобіжний захід. Однак вже зараз відомо, до збуту зброї причетний військовослужбовець однієї з військових частин області, який нещодавно повернувся із зони АТО. Ця людина постачала зброю з метою подальшої її реалізації на території Сумщини.
Крім цього, вилучена зброя буде перевірятися по обліках вилученої зброї з місць нерозкритих аналогічних злочинів з застосуванням вогнепальної зброї як на території Сумщини, так і на території України. Причетність військового до реалізації зброї тепер з'ясовує військова прокуратура. Усім чотирьом затриманим інкримінують незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами, яке передбачає до 5 років позбавлення волі. За матеріалами сектору комунікації обласного управління Нацполіції АТВ. З прийдешнім днем Святого Миколая самотніх і хворих пенсіонерів привітала агрофірма «Вікторія». Хоспіс у Миколаївській дільничній лікарні було створено саме за сприяння аграріїв. Та на досягнутому зупинятися не збираються. У планах – відкрити повноцінне відділення. Свій прихисток тут знайшли люди, чия старість одинока і безрадісна. В цій палаті подружня пара Микола Григорович з дружиною вже 16 років разом і в радості, і в горі. Коли знадобилася допомога, знайшли її в Миколаївській лікарні. Радий, що я сюди попав з нею. Мені здесь нравиться, тому що читаю в центрі. Уход за больними, лічення організовано. Да. Завжди уютно у кімнаті. За сприяння аграріїв у лікарні, яка є опорною для об'єднаної територіальної громади, було створено хоспіс на 10 місць. Поки він на базі терапевтичного відділення та зовсім скоро має змінити прописку і збільшитись. Після зустрічі з губернатором вирішили спільними зусиллями створити повноцінне відділення. В наступному році, після передачі нашої лікарні на баланс територіальної громади, агрофірма «Вікторія» долучається до створення повноцінного хоспісного відділення. Це і повний ремонт. Дуже вдячні він агрофірмі і Сергію Миколаївичу за його підтримку. Він неодноразово нас підтримував і надіємося, що буде надалі підтримувати. Хотілося б, звісно, щоб хоспісне відділення було окремо від основних хворих. Допомагають не лише коштами і словом. Задля добрих справ залучають аграрії власну техніку. Через потужні снігопади дороги до лікарні довелося чистити вже двічі. Правком допомагає лікарні, чим може, а наша технічна служба забезпечила всім, щоб дороги були прочистені, щоб були під'їзди скорої допомоги, щоб хворих можна було доставляти до больниці, продукти завозяться. Гендиректор «Вікторії» планує втілити у життя ще один задум – створити при лікарні реабілітаційний центр для дітей-інвалідів, яких на території Миколаївської селищної ради майже 30. Таким чином, особливо малеча матиме всі умови для повноцінного розвитку. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. У сонечку стане просторіше, а школа до свят матиме новий зовнішній вигляд. В селі Верхня Сироватка Сумського району 2016 рік завершується під гаслом оновлення. Два освітніх об'єкти нині переживають друге народження. У Верхній Сироватці Сумського району в розпалі будівельні роботи. Тут триває спорудження нового корпусу дитячого садка «Сонечко». У старому приміщенні зразка 60-х місцеві малечі, а це майже 300 дітей, вже давно затісно. Лише у цьому році держава нам виділила кошти у розмірі 3,4 мільйона гривень на добудову. І оця добудова в нас нарешті розпочалася. Значить, тут планується відкрити дві вікові групи на 40 місць. Ясільну групу ми плануємо і дошкільну. Не повністю, але майже вирішимо проблему охоплення дітей суспільним дошкільним вихованням. Колектив дитячого садка вірить, наступне 1 вересня зустрінуть новосіллям. Буквально на очах змінюється і Верхня Сироватська школа. Такий вигляд вона мала ще цієї весни. Старі вікна, невиразні сірі стіни, холод у класах. А такою ошатною, ясного кольору, а головне утепленою з новими пластиковими вікнами вона є нині. Роботи ще тривають, а в школі не приховують радості. І тепло, і затишно. Ми слів на вітер не кидаємо. І те, що Клочком Микола Олексійович з Марченком Олександром Олексійовичем по виділенню туди коштів, це 100% їхня заслуга, пообіцяли, зробили. Пройшло через Прозору, 1 200 000, здається, економії за рахунок того, що йде через Прозору. Все йде там планово, робота кипить. Роботи проводяться за кошти Державного фонду регіонального розвитку. Школа, саме нове приміщення, побудоване в 1979 році. Не дуже вдалий був проєкт, його називають південним. Дуже холодно було. Загалом було виділено на реконструкцію 5 400 000. Сподіваємося, що до 31 грудня цього року роботи будуть виконані. Новеньким ремонтом виблискує і колишнє приміщення Верхньосировецької школи.
Тут розміщується музична школа і гуртки станції юних техніків. А що вміють талановиті верхньосоровецькі учні, яскраво демонструє експозиція їх робіт. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу. А далі на вас чекає цікава та корисна інформація. Залишайтесь на АТВ.